Так, добрий вечір, громада України. Трошки почекаю, щоб хтось підключився, хоч хтось. А також будемо бачити. Так, о, бачу, підключаються люди вже. Дуже добре. І так, привіт. Значить, дорогі друзі, сьогодні виходжу в коротенький ефір розказати деякі там питання, які люди не зрозуміли, що робиться за останні пару днів у Закарпатській області. Значить, я вам недавно показав, як бідують наші діточки-чиновники, це на вулиці Буковій, де конкретно замішаний Іванчо. Я його тоді назвав депутатом, але я вибачаюся, він не є депутатом. Депутатом у 2000-ні роки був його батько. Саме тоді комунальне майно, яке було в Косині, злодійськими схемами, перейшло до нього. Після сам малий Іванчо Льоша був помічником тута вода, потім Іванча старого Балого забрав у Верховну Раду. Тобто, а потім вже почалися всякі різні схеми. Тепер, як цей синок жирує, я вам просто показав, щоб ви розумілися, що робиться взагалі в Україні і як треба поступати з такими от уродами. Чому я так сказав? Тому що хто забрав і хто дерибанив нашу державу 28 років? Не такий, як Іванчо. Тепер він не знає, як в шкурі міститися. Ви побачили самі вчора. Який там дитячий дім він великий построїв і в якому буде жити, не такий дитячий дім, так просто сказав. І собі церкву построїв, і збоку построїв дом біля нього наш директор Ужгородський нашого водоканалу, який нам кожен день, кожен місяць, кожен день, кожну секунду піднімає тарифи на воду. Дивіться, що робиться взагалі у нас у Закарпатській області. Ми зробили безліч акцій протесту мирних на рахунок доріг. Ми 3 роки, 4 роки назад підняли питання по розмитненню машин по тим євробляхам і підняли питання, що машини повинні були розмитнитися. До сьогоднішнього дня ми не маємо ні одної відповіді. Також ми багато питань підняли по дорогах, по нашому лісу. Нами були зловлені дуже багато злодіїв лісових і краденого лісу. До сьогоднішнього дня відповіді в нас немає. Також немало крові нам попили поліцейські, а саме конкретно Перечинський райвідділ. Ви бачили, скільки нервів ми потратили на то, щоб доказати, що там іде злочинне бандитське угрупування, під словом поліція. Там же вони, по моїй інформації, на панелях нюхали, з дівчатами розважалися. І це все під керівництвом начальника поліції Томаша. Скільки він крові нам попив, щоб якось здвинути. Тепер уже наша влада добралася, розокравши все наше майно під от таким от керівництвом, під такими от нашими депутатами, як ви бачите, які ми вам останній раз показували, а це саме ви все можете передивитися на нашій сторінці, стає зрозумілим, що в нас майбутнього просто не буде, тому що дивіться, наші стікольні заводи, Хуський стікольний завод, також Смолявський, нагло унічтожені, вбиті, вивезені. Наші мебельні заводи вивезені. Заводи в Перечині, у Великому Березному, в Ужгороді, вбиті робочі місця, де наші люди працювали. І тепер іде повний дерибан Закарпаття. Що ми бачимо в останні дні? В останні дні вже немає, що більше красти на Закарпаттю. Залишилося лише ліс. І наша труба. А тепер наша влада ще взялася до пошуку тут газу. Це замість того, щоб в Закарпаттю розвивати туризм. Адже це, як Порошенко нам брехав, ізюмінка туризму, це Закарпаття. Де вона є? Так що так, дорогі друзі. Тепер ми бачимо безкарне розкрадання нашого нафтопроводу. Зупинюся трошки по нафтопроводу. Може, я десь дати якийсь попутаю, але в 91-му році, з 91-го року над нафтопроводом
були великі ссори з Україною і Росією. Росія, нинішній агресор, хотіла постійно віджати його від України. В районі 2000 року суд признав, що це майно України. У 2002 році перший раз було відкрите кримінальне провадження, що нафтопровод почали десь розбирати на сході. Від того кримінального провадження ніхто не отримав ніяку підозру, нічого, то все заглохло. В районі 2005-2006 року була створена офшорна фірма, яка злодійськими шляхом підробки документів зробила право власності на той нафтопровід. Фірма знаходиться в офшорах в Англії. В Англії. Це неможливо. За кордоном. Останнє кримінальне провадження було відкрите. Вони постійно судяться там з нашою державою. Останнє кримінальне провадження було відкрите в 17-му році, в лютому. Що по цій темі? До вересня, в 17-му році, ніхто нічого не зрозумів. Верховна Рада України видала указ конкретно розібратися і дати відповідь. До сьогоднішнього дня, по моїй інформації, ніхто ні в чому не розібрався. І розуміючи, що вони від України не видруть ту нафтотрубу, країна-агресор, я інакше це сказати не можу, дає вказівку розібрати, розікрасти нашу нафтотрубу і перенести її в закордон. А це, напевне, наші труби йдуть на построй нафтопроводу в обход Україні. Вдумайтеся. І це все не без наших спецслужб. Тому що до сьогоднішнього дня ви вже бачили місто Перечин, Перечинський район. Нами було зупинено розкрадання, там є на даний момент там на даний момент як стоїть катерпілер, який рив, є труба, яку викрали, є десь в районі кілометра труби розкопаної, і вже третій тиждень тишина. Хто що розслідує, я не знаю. Натомість я вчора побачив, що брехнею туди закинули трактор, великий С-100, і він почав закопувати вже викопану трубу, заривати назад. Ми визвали наряд поліції, але ми зрозуміли, що це буде постійна така наша гонка. Крім того, недавно ми робили акцію у Дякові. Не в Дякові, а на Вілокові. Там є ліві заправки, які дали нам чек. Там же нам поліція сказала: Паша, ми не маємо права, бо нам дали вказівку. А ви можете піти і подивитися. В Берегівському районі, в селі, назвали нам село, вирізують труби. Дякую таким поліцаям, що вони такі існують. Давайте нам таку інформацію, ми будемо перевіряти. Сьогодні ми туди поїхали, ми знайшли один трактор, взагалі без документів, вже заривав розкопаної, де труп уже не було, а другий катерпілер просто вже стояв, і вони викачували воду з тої труби, грязну воду, і запускали прямо в потічок, який стікає в річку. Зробивши висновок з того всього, ми зробили сьогодні термінові збори. Де ми вирішили? А, ще скажу. Недавно ви всі знаєте, що була акція протесту проти підняття цін на пальне. Була попереджувальна акція, вона була десь приблизно одну годину, не приблизно, а точно, з 9 до 10 годин. Вона була по всій Україні, а в Закарпатській області ми стояли на нижніх воротах. Великий березний Перечин, Хуст, Виноградово, Сасово, ні, не Сасово, а Сільце, по-моєму, село. Дуже сильно там стояло. І потім ми розійшлися. Хлопці сказали в Києві, керівники Євросили, що буде комітет, і якось це питання будуть вирішувати. Не комітет, а засідання. Як воно називається? Вибачте, я вибачаюся, бо отак то емоції в мене. Засідання уряду. Во. На засіданні уряду на нас повністю забили, і на наше підняття цін ніхто з нами не говорив. Натомість ми бачимо, що з 1 листопада вони вже хочуть підняти ціни на газ, підняти ціни, єстественно, затим піднімуться ціни на продукти харчування, на одяг, на все, чим ми користуємося. Вони піднімають ціни на все, забувши про нашу економіку та про нашу зарплату. Відтак, ми сьогодні зробили збори, і що ми рішили? Ми переходимо від простої писанини і простого прощення, так як ми показали безліч їхніх прогалин, як нас береже СБУ, поліція, прокуратура,
взагалі всі наші органи влади. І що просто так ми ходимо, стукаємо в кабінет до нашого губернатора. Хоча з усією повагою я до нього відношуся, до Геннадія Геннадійовича Москаля, але нам то просто осточертіло. Значить, з завтрашнього дня ми переходимо на більш радикальні дії, які саме побачите. На нас будуть складені, навірно, куча адмінпорушень, куча всяких адмінпротоколів. Але в нас вже, каже поліції, спочатку розбираються з вашими уродами, які не хочуть робити роботу, а потім до нас. І туди прошу лично вмішати Томаша, чому він не звільнений, а переведений на нижчу посаду в УВД в розшук. Лабяк, слідчий, який крав, прямо вкрав, порушивши команду керівництва УВД Закарпатської області, вкрав каміон з дровами. Де він є? Є багато, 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 багато. Ви самі знаєте, що ми кучу того подоїмо. Далі, до прокуратури. Не менше питання. Де прокурор Купар, який відмовився за клопотання, яке приніс у суд клопотання на затримання деревини і сам вже відмовився. Є прокурор, наш головний прокурор Закарпатської області, на Кополовця вів діло, мав уносити йому підозру, потім під якимось чином його кримінальне провадження забрала прокуратура другої області. Значить, тут замішаний прямо Луценко. От питання будуть і до Луценка. Як це так? Вонячий бар, на який отримав піздюлей, не вивчайся за мат, неодноразово перед Верховною Радою від хлопців, написав на нас, що ми, бандитське угрупування, мішаємо вам красти ліс. Тобто, у нас буде питань до вас дуже багато, тому готовтеся. А також ми би хотіли чути повний отчет, що то ви зробили з нашими трупами в Закарпатській області. Я вам розкажу, що таке трупи в Закарпатській області. Значить, іде труба дружба. Труба дружба закінчується у Дубриничах. З Дубринич вона регулює. Там є основна нефтебаза, приймаюча. Далі вона регулює, на які бази вона повинна це все закидувати. А також у Європу. Так от, наші злодії умудрилися заглушити бази, зробити лише одну нафтоприйомну приймаючу базу в Дубриничах, а остальні труби треба вирізати і бази з дитини металолом. Так як вони це зробили з нашими заводами, які розкрали в Україні безкарно. Так от тепер я вам скажу, чому мене така злость перебирає. Бо ви 28 років розкрадали Україну. А тепер у мене ділова пропозиція до всіх. Треба профільтрувати синків всіх керівників України за 28 років, і все майно, яке у них є, повинно бути націоналізоване на користь у Закарпаття і України. Тому що вони своїми мозгами це не заробили. Також вони на посади не посідали. Всі посади через кума свата брата, а якщо ні, за неї треба було валити 20, а то 30 тисяч доларів. І потім йде відбивання. Те, що ми бачимо в даному випадку в прокуратурі, а також ми це бачимо в даному випадку на митниці. І від там нікого вигнати не можна, і звільнити не можна, і покарати не можна. І це неодноразово нами було доведено. Також саме бардак робиться у нашій поліції. І тому я всім кажу, наші дії. Ми переходимо із прошення до більш радикальних дій. Які це будуть саме дії, ви побачите завтра, послезавтра і взагалі завтрашнього дня. На рахунок нашої акції 31 числа ніхто з нас в Київ більше їхати не буде. Нічого ми просити більше не будемо. Ми будемо участвувати в акції, але як говорили, на місцях, яку акцію і що ми саме тут будемо робити, буде об'явлено нами за 3-4 дні. І ті люди, та громада України, яка сама себе любить, і ті закарпатці особливо, які не готові платити за газ, такі ціни, за бензин, ті ціни, що вони собі придумали, за наші ліси, які є особистим користуванням, в першу чергу, мають бути для нас, які проти повищення цін на все. Ставайте разом з нами. Я розумію, що вдома дуже легко сидіти і ставити питання, ну щось вирішило. Вирішилося. Відповідь. Маленьку вкупку, ми нічого не зможемо вирішити. В доста атошники вступають, в доста вступають всі. Хто хоче, разом сила, навіть більше того скажу,
Ми не ділимо атошників на атошників. Вибачаюся, світло виключилося чомусь. Ми не ділимо атошників на атошників. О! Ми громада України, і в нас повинен об'єднати лише один прапор, жовто-блакитний, на тому крапка. Атошники, проста громада України, діточки, старички, молодіж, афганці, ви всі наші, ми всі ваші, нам треба жити разом, і разом до перемоги. Ще таке питання мені дали, хто нас фінансує? Ми у вас, Паша, віримо, нам любляться ваші дії, хто нас фінансує? Відповідаю. Ну, в першу чергу, я займався волонтерством 2 роки. Кожні 2 тижні я їздив по передових, це неодноразово бачили наші захисники, які там були. Перші 2 роки ще того патріотичного натхнення, що там хлопці їздили. Навіть одна бабка, у мене був вдома випадок, я зайшов кульок, бабка туди дала трошки муки, вона дала того, що має. Я взяв, ну, ясно, що я не повіс, але я в неї то взяв. До чого я це веду? Що ця влада так людям настопиздила, що люди так патріотично, як помагали тепер дотепер на Сході, точно так помагають нам. І я дякую тим людям, і тим людям, які присилають гроші із-за кордону. Гарно дякую і великий вам уклін. Я готовий отчитатися, коли ви будете при зустрічі, за кожну копійку, яку ви перерахували нам в підтримку наших протидій в отій блядській системі. Далі, кожен із нас, хто чим може, тим помагає. Нас багато, але не всі можуть виходити на акції. Хтось помагає фінансово, хтось помагає рекламою, хтось стає як броньовик і головою готовий проломити стіну заброньовану, яку влада нам поставила проти наших українців. Ось так, друзі. Якось коротко і ясно. Я думаю, вам відповів на ваші питання. Секундочку. Просто дзвоню, секундочку, нехай виключено. От так. Зараз я переключу, щоб не тривожили мене. Все. Ну от, коротше, дорогі друзі, смисл своєї місця, я думаю, я вам довів. Я готовий стояти. Багато хто каже, треба палити, треба там ламати. Трошки підвисаю, але я думаю, голосом чути, все нормально. Я вам скажу одну річ. Я не готовий одіти маску. І бігати по лісі як ідіот. Палити щось. Чому? Тому що, на мою думку... Секундочку. Да. Я вже появився. Тому що, на мою думку, дорогі друзі, все дуже просто. Якщо одіти маску, це бандитизм. Крім того, якщо щось станеться, будуть гребсти все на нас. Тому я не готовий одівати маску. Я нічого не вкрав, нічого не забрав. Точно так, мої друзі. Ми, якщо будемо щось робити, будемо робити в відкриту, щоб ви всі бачили, що ми робимо. І також вас запрошуємо. Якщо влада захоче нас убити, нехай вона того робить. Хоча я знаю, що вони сидять тепер і всі дуже сильно думають, що би зробити з нами, конкретно зі мною. Я вам гордо скажу, во, попробуйте. Ви вже об мене зуби свої поламали пару раз. Я вам потрощу їх маленько гурше, якщо китре буде. Буде силовий номер, значить буде силовий номер. Номер карточки. Я вам зараз закину номер карточки. В лічку. От якийсь такий от розклад. Тому, дорогі друзі, палити, там, втіхаря бігати, як криси, ми не будемо. Ми будемо робити радикальні дії, але не дуже сильні. Поки що будемо починати так плавно, щоб ви зрозуміли, що в Закарпаттю війна не нужна, що в Закарпаттю миролюбивий народ. І те, що ми знаємо, а й ми знаємо одну річ. Я вам зараз скажу, що до нас дійшло із вищих кругів. Значить, Закарпаття хочуть заляти. Саме я підозрюю,
вищі чини. Тому вони його тепер так сильно дерибанять, щоб обагатитися і осісти у самих жирних містах. А вже потім, як буде, так буде. Так звідси доклали на Київ, що тут у Закарпатці благі і ніхто не підніметься. І те, що ми робимо тепер, то їм сильний такий отут так клин у голові. Тому ви бачите тепер таку боротьбу саме на Букові. Бо там, опять же, атошники вас підставили. Вас підставили там, вам за копійки, ви дадуть копійки, а самі там будуть жирувати, вищі чини. Пізніше я перерахую пофамільно, хто там хотів бути. Але зуби обламлють, тому що там умішалися другі, і ми будемо дуже стояти над тим питанням, щоб та земля лишилася так, як є. Або ж дитяче футбольне поле, або ж там буде пінбольна якась площадочка. От так от. От вам ще раз, пацани, пацани, уроди провладні, які хочуть там взяти землю. Во! На тому буду мисли своє закінчувати. Гарно дякую всім за увагу. Разом сила до перемоги. Якщо... Коротше, ми будемо рулити. Дальше. З Сячівськими ми на зв'язку. Я з усіма на зв'язку. Хто буде мати більше яйця, з тим і станемо. Все. Все. Дякуємо всім за увагу. Далі буде, слідкуйте. З завтрашнього дня починаємо діяти. А ви думайте, дорогі наші поліцаї, як ви на нас будете складувати протоколи за те, що самі ви не поробили вашу роботу, яку ви маєте робити. Я розумію, що тепер наша влада все зробила для того, щоб ви були імпотентні, нічого не робили, і ви нічого не можете робити, тому мені тих поліцаїв жалко, які їздять на пріусах, але вони нічого зробити не можуть. Ви все для того зробили, щоб їх розбомбити. Але дякуючи саме тим поліцаям, ми вас на коліна і поставимо, бо вони проти вас, вони дуже добре з нами дружать. І слава от таким поліцаям, молодці, і тим СБУшникам, які з нами, які нам багато чого говорять, і тим прокурорам. Дякуючи їм, ми в козирях. Все. Разом сила до перемоги. Єднаємось, друзі.